Колись потужне державне підприємство, Солотвинський солорудник із шахтами та численною робочою силою, а нині – купа металобрухту, покинута на призволяще із карстовими проваллями та небезпекою навколо. Це коротко про ситуацію, яка склалася у Тячівському Солотвині і далеко не сьогодні. Вже більше 10 років, як соляні шахти закриті через підтоплення, однак досі несуть неабиякий ризик. Зараз лікувальні шахти, де видобували оцей соляний ресурс, мають жалюгідний вигляд. Аби вирішити проблему, повернути Солотвину хоч частину втраченого, а також не допустити катастроф та людських жертв, і запустили в дію новий міжнародний проект, що має назву «AmPro Direct». Власне, чергове засідання, якого відбулося днями у багатому на солі селищі. Ми зібралися тут у рамках проекту, який на 75% фінансується Європейською комісією Євросоюзу. І в його реалізації беруть участь 5 організацій, а це 2 з України і по одній з Польщі, Англії та Нідерландів. Проект передусім присвячений вдосконаленню системи менеджменту ризиків, стихійних лих і надзвичайних ситуацій у цілому Закарпатті, зокрема в Солотвині, де показник небезпеки найвищий. Реалізація проекту покрокова і розрахована не на один рік. Однак результат, а це недопущення екологічного катастрофи, того вартує. Власне, має бути і певна стратегія та її розвиток, що й стало сьогодні найбільш дискусійним серед усіх зацікавлених сторін. Я працюю з Україною вже 2014 року. Проблема Солотвина була на моєму доску, коли прийшов запрос від Венгрії і українських властей по поводу допомоги, оказання допомоги по завершенню ситуації. Но то, что говорил мой коллега, я могу добавить то, что это не только природная проблема, это социальная проблема, это экономическая проблема, это безопасность. Но совместно, я думаю, что можно найти решение. Проект о том, чтобы разработать и посмотреть, какие у нас риски есть и как с этими рисками бороться, разработать план действий насчет того, что если возникнут снова какие-то, и как люди, и как население должен в этих случаях поступать. За участі експертів, керівників проекту, науковців, представників різних місцевих організацій та представників влади відбулося закрите засідання. Однак журналістам М-студіо вдалося отримати коментарі від учасників зібрання. В проєкті бере участь і польська сторона, яка збирається оцінювати ризики. Роль нашого інституту – це підготувати матеріали щодо геологічних небезпек, які вони збираються оцінювати. І ми вперше тут, в Солотвіно, зустрілися всі разом для того, щоб обговорити наш подальший план дій і вибрати основні напрями спільної роботи. Я завжди вірив в Україну, завжди вірив в те, що ми можемо хороше діло зробити, і місце, і потенціал, так що думаю, що це можна вирішити. То, що потрібно улучшити координацію, обмін інформацією, то, що потрібно справити довір'я друг другу, починати як-то совместно працювати, а не мішати друг другу. Ми у пошуку дивокнопки, яку треба натиснути і зрештою достукатися до держави, до відповідного міністерства, до людей, аби поінформувати усіх, що тут небезпечно і наслідки можуть бути вкрай плачевними. Наразі ще особисто відчуваю велике співпереживання з місцевим населенням, тому що шахту закрили і люди втратили робочі місця, а у декого, як наслідок, пошкоджено і житло. Конечно, вот эту проблематику решим, и после того, как решится или параллельно, в Солотвине снова будет добыча соли, будет спелеотерапия и будет рекреация. Но если это снова будет, тогда Солотвино будет таким же, как было когда-то, будет процветать, у людей будет работа. Отож, Солотвино обране першим майданчиком, де випробують нову методику чи стратегію дій, а до їх розробки перші кроки вже є.